Вітаю вас! Як сказав відомий американський діяч Бенджамін Франклін, у цьому світі неминучі тільки дві речі – смерть і податки. Але якщо хтось і не помічає податкового тягаря, це не означає, що податків немає. Вони супроводжують європейця, у тому числі українця, із самого народження. Тому, аби податкова система ні для кого із нас не стала справжнім тягарем, я, журналіст телекомпанії Rhythm TV Мар'яна Росоловська, разом із провідними фахівцями-фінансистами та податківцями Рівного будемо разом розбиратися у складних питаннях та доповненнях до діючого податкового законодавства. А сьогодні ми розкажемо про таке. Річниця Міністерства доходів та зборів. Підсумок роботи за рік. Новини з Міністерства доходів і зборів. Новорічні подарунки. Що необхідно знати про їх оподаткування? Про новації в законодавстві платники податків дізнаються на семінарах. Минув рік, як згідно рішенням Кабінету міністрів, Державна податкова служба та Державна митна служба об'єднались і утворено Міністерство доходів і зборів України. За короткий час внесено багато змін, насамперед у систему обслуговування платників податків. Усі зміни та реформи направлені для підвищення зручності у стосунках між платниками податків та податковими органами. Указом президента України 24 грудня 2012 року було створено Міністерство доходів і зборів України шляхом реорганізації Державної податкової служби України, а також Державної митної служби України. Функціональним заданням даного міністерства було адміністрування, є на сьогоднішній день адміністрування податків і зборів, також митних платежів, і само собою нам додавало таку функцію, як єдиний соціальний внесок. Стратегічний розвиток Міндоходів дав можливість те, що в нас є ряд сервісів, які запроваджені були протягом даного періоду. Зокрема, один запроваджений електронний сервіс – це є подача електронної звітності. Якщо проаналізувати в цілому по всіх податках, які адмініструє наша податкова інспекція, а це 23 податки, в нас взагалі 53% подачі в електронній звітності. Якщо взяти по окремих податках, зокрема податок на додану вартість, ПДВ, це порядка становить 96-98% електронної звітності. Також один із сервісів є, значить, створення електронного кабінету платника податків. Платник податків може прийти податкової інспекції, передати свої не тільки в онлайні, але само собою відкрити свій кор, тобто свій рахунок, подивитися сплату, переплату, який борг, тобто це йому доступно в нашій електронній мережі. Позитивом є те, що, наприклад, на слідчий рік теж продовжено мораторій перевірок малого і середнього бізнесу, практично на сьогоднішній день не перевіряють. Якщо раніше в нас от, взяти попередні роки, були перевірки, те, що ми проводили в місяць, 20-25 перевірок, то сьогодні 2-3 перевірки, і то суто ризикових підприємств. Тобто суб'єкти господарювання, які мають відповідні ризики, де ми бачаємо, що йде недоплата в бюджет. Також створені сприятливі умови для спрощенців. Сьогодні в нас, наприклад, якщо говорити про підприємців, у нас зареєстровано в місці 18 316 підприємців на сьогоднішню дату, із них більше 10 тисяч – це спрощенці. І якщо взяти їхнє надходження, єдине тільки по спрощенцях, да, надходження є у нас 36,3 мільйона гривень. А це практично півтора рази більше те, що ми отримали раніше. Ми на місці не можемо зупинятись, ми рухаємось вперед. Є цілий стратегічний план розвитку Міністерства доходів і зборів, і ми його втілюємо в життя. Про подальший розвиток системи обслуговування платників податків ми будемо розповідати в наступних програмах. Уже з 1 січня 2014 року підприємцям, які перебувають на загальній системі оподаткування, та особам, які проводять незалежну професійну діяльність, необхідно вести книгу обліку доходів і витрат, виключно за новою формою в паперовому або в електронному вигляді, на вибір суб'єкта господарювання. Задля можливості вести облік доходів і витрат в електронній формі, необхідно скласти заяву на її одержання в електронному вигляді і надіслати до органу Міндоходів засобами електронного зв'язку із застосуванням цифрового підпису. Уведення з 1 вересня утилізаційного збору, попри побоювання імпортерів, суттєво не вплинуло на кількість ввезеного в Україну автотранспорту. Протягом вересня-листопада 2013 року імпортовано 48 тисяч автомобілів на загальну суму понад 660 тисяч доларів.
Про це свідчить статистика Міністерства доходів і зборів України. Там же прогнозують, якщо така тенденція до зростання залишиться, то у грудні поточного року показники імпорту не лише дорівнюватимуть грудневим минулого року, а й навіть перевищать їх. Міністерство доходів не вимагатиме обов'язкового використання касових апаратів усіма представниками середнього та малого бізнесу. Зараз обговорюється питання обов'язкового застосування реєстраторів розрахункових операцій для лакшері-сегменту, тобто тих спрощенців, які займаються реалізацією предметів розкоші. Така ініціатива викликана ризиком неповного подання інформації щодо обсягів продажу цих товарів. Новий онлайн-сервіс «Електронний кабінет платника податків» почав свою роботу на веб-сервері порталі Міністерства доходів і зборів. Віднині кожен платник має можливість влаштувати своє персональне автоматизоване робоче місце, в якому фіксуватиметься вся інформація про розрахунки платника з бюджетом. Працювати в кабінеті можна з будь-якого комп'ютера, підключеного до мережі інтернет. Із 1 січня 2014 року підприємства з позитивною податковою історією отримають можливість проходити прискорену процедуру відшкодування ПДВ усього за 11 днів. Статус сумлінного платника податків надаватимуть за результатами автоматизованого аналізу звітності до першого числа кожного звітного місяця. У Міністерстві доходів вважають, що виокремлення підприємств із позитивною податковою історією сприятиме спрощенню адміністрування податків та підвищенню ефективності системи відшкодування ПДВ загалом. Щороку з 15 листопада поточного року до 15 січня наступного року діє низка подарункових пільг. Зокрема, подарунковою пільгою з податку на додану вартість можуть скористатися підприємства, організації, які виробляють або продають дитячі святкові подарунки. Також пільга стосується квитків на новорічні, різдвяні заходи для дітей. Крім того, визначена вартість дитячих подарунків не включається до загального оподаткованого доходу батьків, які отримують такі подарунки. ПДВ не нараховується на продаж таких квитків, подарункових наборів в розмірі, який складає 8% від мінімальної заробітної плати на 1 січня кожного року. Це в цьому році, 2013-му, становить 91 гривна 76 копійок. Тобто, для того, щоб отримати таку пільгу, необхідно продавати такі подарунки тільки вітчизняного виробництва – це іграшки і кондитерські вироби, фрукти. Квитки можуть не обмежуватися в ціні. Також такі подарунки обов'язково повинні закуповуватися за кошти неприбуткових організацій. Це, до речі, до неприбуткових організацій входять і профспілки. Якщо будуть виконуватися такі умови, то пільгуватися будуть ці подарунки і податком на додану вартість, і податком на доходи фізичних осіб. Скористатися пільгою при продажу можуть тільки юридичні особи, приватні підприємці не мають права на подарункову пільгу. Зверніть увагу, що дитячі новорічні подарунки, які купують за рахунок коштів загальнообов'язкового державного соціального страхування, вартістю не більше 91 гривні 76 копійок, відображаються у податковому розрахунку за формою номер 1 ДФ під ознакою доходу 128. Щоб орієнтуватися в новаціях податкового законодавства, уникнути штрафних санкцій, платники податків повинні бути обізнаними та впевненими у своїх діях. Тому у податковій інспекції міста Рівного на постійній основі запроваджено проведення зустрічей, круглих столів, семінарів, тренінгів, практикумів, які направлені саме на підвищення рівня такої обізнаності платників у податковому законодавстві з одного боку та упередження порушень з іншого. Спілкування з платниками податків під час проведення зустрічей і, зокрема, семінарів, таких, як відбувається сьогодні, це, напевно, одна із самих оперативніших форм доведення інформації як до бізнес-кол, так і до громадськості в цілому. Зрозуміло, що на сьогодні громадськість потребує і податкових знань, і потребує тої інформації, яка може їм надавати саме під час таких заходів. На сьогодні досить багато змін введено, які будуть набирати чинності з наступного року. І багато тих новацій, яких потребують платники податків. Зокрема, це впровадження електронних сервісів, впровадження електронного кабінету платників податків, це подання звітності в електронному вигляді. Відповідно, це ті зміни в законодавстві, які стосуються трансфертного ціноутворення. Про це та інше
про єдиний соціальний внесок будуть говорити сьогодні фахівці нашої інспекції під час семінару, і платники отримують достовірну інформацію з перших вуст. Як правило, податківці Рівного спільно із філією сервісно-видавничий центр Міндоходів України у Рівненській області проводить для платників податків квартальні семінари, а щочетверга платники мають змогу відвідувати семінари на загальну тематику. Ми проводимо семінар квартальний з приводу квартальної звітності для неприбуткових установ. Тема у нас семінару – податкова звітність, зміни в податковому законодавстві і, звичайно, оплата праці, трудові відносини. Індексація доходів, які для бухгалтерів – це дуже актуальна тема на сьогодні. Ми запрошуємо фахівців з пенсійного фонду, так як є питання по начисленню пенсії, багато є питань для бухгалтерів, які довідки треба, що треба давати для того, щоб працівникам нараховували пенсії. Для нас, у нас працюють фахівці з тимчасової втрати працездатності. В актовій залі податкової інспекції міста Рівного відбувся квартальний семінар для представників інститутів громадянського суспільства та неприбуткових організацій, в ході якого присутніх було проінформовано про новації, які набувають чинності з 1 січня 2014 року, про особливості оподаткування неприбуткових організацій, про порядок справляння єдиного соціального внеску, про оплату праці тощо. Користуючись нагодою, я хочу привітати всіх платників податків, а також працівників територіальних органів Міндоходів з наступаючим новим роком, з різдвяними святами, побажати їм перш за все міцного здоров'я, щедрої долі, добра, достатку, миру, злагоді в сім'ї і всього самого найкращого. Ось і завершується черговий випуск програми «Податковий вісник». Звісно, однієї програми замало, аби розглянути усі питання змін та доповнень до діючого податкового законодавства. Тому якщо у когось із вас виникають якісь питання або потрібна допомога фахівця, звертайтеся за телефонами, які бачите на своїх екранах. Ми із радістю відповімо і на питання, які ви можете надсилати на електронну адресу нашої програми. А на сьогодні це все. Творчий колектив «Податкового вісника» щиро вітає усіх наших глядачів із Новим роком та різдвяними святами. З вами була Мар'яна Росоловська. До нових зустрічей на телеканалі «Ритм ТІВІ».